I'm the way, but I'm a super Навіть, що автор Конституції не передбачав випадок, коли у суспільстві виник необґрунтований сумнів у доброчесності, наприклад, суддів Конституційного суду. Механізмів щось зробити з регулюванням Конституційного суду немає, тому що Bluetooth mode. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.